Одеський чорноморець здобув довгоочікувану домашню перемогу у сезоні 21-22. Підопічні Юрія Мороза свого суперника клуб «Металіст 19-25» приголомшили з перших хвилин. Спочатку Артур Авагімян змістився з лівого флангу в центр, залишив ні з чим трьох опонентів і обвідним ударом справою вразив дальній кут. Буквально відразу ж капітан моряків Сергій Кравченко підстеріг відскок і сходу пробив по м'ячу з метрів 25. Два голи Красені до шостої хвилини позначили солідну перевагу одеської команди. Ще в першому таймі і господарі, і гості могли неодноразово змінити рахунок, але до перерви відзначитися нікому не вдалося. А ось уже у другому таймі харків'яни провели кілька гострих атак. Одеситів не раз виручав голкіпер Кучерук. Але він був безсилий, коли Марлісон із пенальті потужно пробив по центру. Надалі гості були куди ближчими до успіху, проте вдала гра воротаря дозволила чорноморцю отримати переможний рахунок. З великою долею ймовірності ми побачимо після зимової перерви інший Чорноморець. Це вже буде клуб, який не матиме стосунку до Леоніда Клімова. Швидше за все, у команді не буде не тільки більшої частини динамівського десанту, а й заслужених ветеранів команди. Наприклад, перехід Артура Авагімяна до Олександрії практично узгоджено. Найцікавіші зміни очікуються на тренерському містку. За поки що непідтвердженою інформацією до клубу повернеться найуспішніший його тренер за останні півтора десятки років Роман Григорчук.